Усім привіт! Щас піде мова для тих, у кого немає місця, чи дуже мало місця для фундука. Дивіться, ось такі результати збирає сорт трапезу, і щоб були ось такі супергоришки, потрібні запилювачі. А якщо у вас немає місця для запилювачів, а є там, наприклад, основний сорт, то можна зробити, як роблю це я. У мене усі сусіди з фундуком та ліщина. Ось, наприклад, сусід з ліщина. Висота десь 5 метрів, не така вона велика. І вона знаходиться біля мого участка. І вона виконує дуже важливу роль. Вона запилює рослини. Коли на цій ділянці не було великих рослин, ще було мало сережок, вона дуже гарно, я так сподіваюся, запилювалась, тому що дуже рано були горішки. Ось так вона виглядає, а зліва це мій горішок трапезунд. Ось така ситуація з усіх сторін, повторюсь. В мене є такі діляночки, на яких на своїй ділянці ще там посаджено дуже гарні запилювачі є. З цієї сторони на двох діляночках. Тут на цій діляночці ліщина, але ще тут і буде сортовий фундук, вже домовилися. Які називається гнезда або турецька технологія. Розниця – це дуже невигідно для нас і для вас. Якщо ви вважаєте, що нема місця, замовляєте 10 саджанців, берете по кругу діаметром 1 метр, висаджуєте 5 штучок, відступаєте мінімум 4 метри і висаджуєте по діаметру по кругу ще 5 штучок, і буде вам щастя. Які сорти краще пропонувати своїм сусідям? Такі, на яких багато сережок, які доволі морозостійкі, і які будуть перезапилюватися з вашими фундучками. Також фундучки ваші будуть перезапилювати сусідів. Є дуже класні сорти запилювачі з файним горішком, з червонолисті, дуже прикольно. Якщо вони нічого не бажають, то треба десь надибати ліщину та підсадити їм ліщину. І буде все дуже-дуже гарно, ви один одному будете допомагати. Так що усім раджу, у кого немає місця, ось така технологія, ось така тема, будь ласка, приміняйте. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку «Підписатися». Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку «Поділитися», щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.